Читай та слухай українською. Дерева – наші друзі. Твір «Роздум». Дерева – наші друзі. Вони допомагають нам усім. Як приємно дивитися на їх високі міцні стовбури, розкидисті вітки, яскраві листи. Навесні на деревах розпускаються бруньки і радують око перехожих, піднімаючи їм настрій. Дерева також дуже корисні. Вони, як фільтри, очищують повітря від токсинів та газів, які дуже шкідливі для нашого здоров'я. Кожної весни вони вдягаються у яскраві квіти і цим дарують нам радість. Любіть дерева! Дерева – наші друзі! Погано, коли люди не розуміють, що дерева теж живі, і відчувають біль, якщо їх ламати, різати, рубати. Вони не можуть нам сказати про це, але ж ми – люди, і повинні розуміти, що потрібно берегти нашу зелену планету і з любов'ю ставитися до всього, що є на ній. Хай накриє вас успіхом!